Джон Террі більше не вийде на поле у футболці збірної Англії. Захисник повідомив про завершення міжнародної кар'єри. За словами гравця, таке рішення викликане тим, що футбольна асоціація звинувачує його в расизмі. Це зробило перебування в національній збірні нестерпним. Тепер спортсмен планує повністю зосередитися на виступах за Челсі. Нагадаємо, Террі був капітаном трьох левів останні 5 років. У складі головної команди країни Джон провів 78 поєдинків.